Як економити на енергоносіях? Чи можна стати енергонезалежними? Чи може аграрна Тернопільщина виробляти власну енергію і ділитися з іншими? Про перспективну ініціативу і унікальну технологію. Перші кроки, які вже принесли результати. Успішні історії енергоощадності. Дивіться у четвер, 10 жовтня, у проєкті «Реальні справи». Початок прямого ефіру о 20-й годині на ТВ4. Проект «Реальні справи» виконується за підтримки проекту USAID – медійна програма в Україні, що реалізується міжнародною організацією «Інтерньюз».